Адміністрація президента вже другу добу в оточенні правового сектора. Активісти на Банковій цілодобово в очікуванні виконання своїх вимог. Серед них – вирішення конфлікту на Західній Україні та звільнення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Те збройне протистояння, яке відбулося в Мукачеві, ми розглядаємо як провокацію влади, провокацію Міністерства внутрішніх справ проти добровольчого руху. Ці хлопці, мої побратими, вони прийшли бойові дії. Зрозуміло, що вони можуть вирішувати питання з такими от кримінальними елементами їхнім шляхом. Тому це важко пояснити, хто з них винуватий, хто правий. Безстрокова акція протесту і у Дніпропетровську. Там правий сектор протестує біля обласного главку міліції. Бійці незадоволені діями правоохоронців у Мукачевому і також вимагають відставки Арсена Авакова. Акція протесту із присмаком смаженого м'яса. Активісти прямо на вулиці готують шашлик і пригощають ним перехожих. Однак міліціонерам не пропонують. Гучна патріотична музика, червоно-чорні стяги, армійська палатка та півсотні активістів у камуфляжній формі. Усе це прямо навпроти будівлі Дніпропетровського обласного главку. Безстроковий пікет правого сектора тут триває вже третю добу. Це зняття з посади міністра внутрішніх справ Авакова, зняття з посад керівництва Закарпатського регіону, як міліцейського, так і інших органів державної влади. І позбавлення депутатської недоторканності депутата, цього злочинця у нього, і порушення відносно нього кримінальної справи. Нехай вони теж зрозуміють, що мене ті хлопці, з котрими можна гратися, і котрі будуть мовчати у відповідь. Невдоволення активістів поділяють і пересічні дніпропетровці. Ми повинні міняти цю владу. Що ж вона робить? Своїх вбивають своїх. Люди, значить, гибнуть там, вони ворують, а потім сворачують все на правий сектор. Ну, як же ж там? Акбар не лише морально, а й матеріально підтримує активістів. Чоловік – кухар і вже майже рік готує обіди для поранених бійців у військовому шпиталі. Щойно почув про акцію правого сектора, переїхав під стіни міліції годувати активістів. Гречка, каша, ну, тушенка домашняя, я сам сделал тушенку. Вот сейчас селом буду ногу делать 20-килограммовую, а потом плов еще с бараниной. Дуже смачно, дякую нашому повару, смачно, безумно. Що вчора було в меню і що сьогодні? Вчора шурпа була, шашлик був зі свинини, дуже смачний. І шашликом, і кашею пригощають не лише активістів, а й пересічних перехожих. А от міліціонерам, які хто з вікон, а хто й на вулиці спостерігають за акцією, не пропонують. Правоохоронцям доводиться лише слухати музику та бій барабанів. Попыток проникновення в здание УВД. Митингующие не предпринимали и не планируют предпринимать. На охрану общественного порядка непосредственно возле здания облувд задействовано от 8 до 10 сотрудников милиции. Мы взаимодействуем нормально. Продвижению и прохождению сотрудников транспорта в помещении УВД митингующие не препятствуют. Ну, бой барабанов. В последнее время милиция привыкла уже к такому шуму, и Украина привыкла. В общем-то, терпимо. Поки що вимушене сусідство правоохоронців та добровольців мирне. Тим більше, що саме до місцевої міліції у правого сектора претензій немає. Ні, поки що не було, і в принципі люди в основному реагують позитивно. Тобто підходять, підтримують нас, нам приносять теплі речі, нам приносять їжу, просто слова підтримки. Протест хоч і мирний, але безстроковий. Розходитися активісти не збираються, доки їхні вимоги не почує вище керівництво країни. Чи є у правого сектора план Б на випадок вирішення ситуації у Мукачевому, поки що не розголошують. Ми можемо через 5 хвилин розійтися, але ну, потрібно щось зробити і з тої сторони. Не можна так постійно брехати, нічого не робити. Тобто, якщо зараз скажуть, що все, вимоги виконані, 5 хвилин, тут буде чисто. У
Маріуполі також пікетували місцеву міліцію. Йшлося так само про відставку Авакова, а ще про затримання політиків, які, на думку правого сектора, причетні до контрабанди у Закарпатській області. Наші основні требування, етап офіційна позиція партії, відставка міністра МВД Авакова, відставка руководства Закарпатської міліції МВД Закарпатської області і привлечение к ответственности, снятие неприкосновенности с депутата ЛНЮ, притянуть к ответственности Медведчука, потому что он прикрывается у него Медведчуком, и все там закручено в Закарпатской области через него. А это вы сами прекрасно понимаете, чей-то родственник и куда корни уходят. Я не вправі давати оцінку Мукачі. Що там Мукачеві було? Бог його знає. То, що той бандит, депутат, його треба зняти, ну, я думка, однозначно. То, що з хлопцями треба спілкуватися, а не відкривати вогонь, це теж моя позиція однозначна. Але хто там правий, хто винуватий, хто більше винуватий, хто менше винуватий, ну, мабуть, треба в рамках закону підходити. Якщо ми хочемо будувати правову державу, ми повинні чітко дотримуватися рамок закону.